Я хочу вам показати лайфхак, як готувати мармелад. Ми вже навчилися готувати варення, ми вже навчилися готувати сироп, або, ну, можна назвати його джем. Ну, про все це ви можете подивитися відео, яке вже було. А тепер розповідаю вам головні базові секрети, як приготувати мармелад із апельсину. Але перед тим, як я вам розповім секрет, ви візьміть, просто підпишіться на мій канал, напишіть вподобайку, коментарчик, бо це є дуже важливо. Коли я займався виробництвом варення, в мене було одне найулюбленіше, воно називалося апельсиновий конфітюр або апельсиновий мармелад, ми його називали з лавандою. Це було дуже-дуже смачно. І, власне, зараз я вам дам трішечки рецептику. Що треба зробити? Треба взяти цитрусовий. Треба ось так зрізати верх, зрізати низ, зняти. Це дуже непросто, але отак зняти шкірку. Коли ви знімете шкірку, у вас вийде ось такий гарний апельсинчик. Після того, як у вас вийде апельсинчик гарний, ви візьмете і ось такими рухами виріжете філе. Інколи там ще є кісточки, потім подістаєте кісточки. Це не просто готувати, але це дуже-дуже-дуже круто. Отож, філе 5 апельсинів. Далі цедру. Я знімаю цедру 2 апельсинів, 3, 4. Чим більше цедри, тим буде смачніше. Я додаю 200 грамів цукру на 5 апельсинів, але ви можете зважити, скільки у вас вийшло, порахувати відсотки і 60% цукру додати. Якщо у вас кілограм почищених апельсинів ось тут, тоді вам треба 600 грамів цукру. Тепер нам треба варити це все на повільному вогні до готовності. Як перевірити готовність, ви вже знаєте, треба поставити тарілку до морозильної камери, дістати, і у вас буде гарний-гарний такий тест. Далі ми беремо секретик. Для того, щоб наш мармелад він був густим, його треба довго варити. Але чим довше він буде варитися, тим буде змінюватись колір, тому що цукор буде карамелізуватися і він буде такий тьмяний, не дуже прикольний. Додаю 20 грамів суміші для приготування варення. Ви зможете купити її в будь-якому магазині. Там є пектин, там є лимонна кислота. Додаємо цю суміш. Вона кипить хвилин 5-10, не більше. Після цього ми зупиняємося і можемо розливати наш мармелад. Це дуже важливо, бо ми хочемо яскравий колір. Зараз ви подивитесь, що в мене вийшло, і ви будете дуже-дуже приємно здивовані. Далі стерилізуємо банки і розливаємо це варення по стерилізованим банкам. Я думаю, що все зрозуміло, і дивіться, що у нас виходить. От заради такої краси, коли варення охолодиться, подивіться. Мармелад. Подивіться, як він. Як роблять італійці. Molto buono. Ви можете так робити з апельсинами, з грейпфрутовими. Ви можете робити так з ківі. Можете робити, що ви придумуєте, так і готуйте. Якщо хочете робити з огірків, робіть. Порушуйте свої кордони. Це дуже крута штука. Експериментуйте, насолоджуйтесь. А з вами був Євген Клопотенко.